Минулий тиждень для надзвичайників Білгород-Дністровського видався плідним. До диспетчера пожежно-рятувальної частини надійшло 6 повідомлень про загорання. 5.02 надійшло повідомлення про те, що з адресою село Широке задимлення в житловому будинку. На місце виклику спрямовувався підрозділ ДСНС, одне відділення 16-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Білгород-Дністровського. За місцем виклику було встановлено, що виникло коротке замкнення електричної проводки в телевізорі без послідуючого горіння, тобто ліквідація пожежі не здійснювалася. Наступного дня, 6 лютого, до диспетчера дзвонили двічі. Одне повідомлення було з вулиці Московської про загорання надвірної споруди. Але виклик виявився хибним. У іншому випадку в селі Крутоярівка, де замкнуло електрику у телевізорі, без послідуючого горіння, допомога рятувальників не знадобилася. 8 числа у тому самому селі замкнуло мікрохвильову піч. 10.02 до 16-ї державно-пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що за адресою міста Білгород-Дністровське, вулиця Героїв України, пожежа в житловому будинку. В гасінні пожежі приймало два пожежно-рятувальних відділення Білгород-Дністровської пожежно-рятувальної частини. Причина пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення господарем будинку. Загиблих та постраждалих немає. Наступного дня рятувальників викликали до СМТ Сергіївка. Там вони гасили пожежу в гаражі, де горіло сміття. Також надзвичайникам дзвонив фельдшер швидкої допомоги, який повідомив, що до Білгород-Дністровської центральної районної лікарні привезли жителя Мологи з діагнозом отруєння продуктами горіння. У нього вдома зайнялась ковдра від обігрівача, і чоловік мало не вчадів. А тому рятувальники вкотре звертаються до жителів Української Бессарабії. Державна пожежна рятувальна служба звертається ще раз до мешканців міста та району з проханням подбати про власну безпеку вдома, дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки, слідкувати за електрообладнанням, за електромережею, за пічним опаленням, за електрообігрівачами, проводити своєчасну профілактику, не залишати маленьких дітей вдома, а також приглядати за людьми похилого віку, які не можуть самі справлятися. І тому ви вбережете своє життя, своє майно і вбережетесь взагалі від лиха. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.